розмову про культуру у хмельницьких селах ми розпочинаємо з Катериною Чабан, директоркою Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Добрий вечір, рада вас бачити у нашій студії. І будемо говорити про те, як працюють бібліотеки, як вони мають працювати. Пані Катерино, на сайті Хмельницької обласної державної адміністрації у розділі «Культура» я подивилася, скільки у нас працює бібліотек в області. Їх всього 798, якщо так точно сказати, це мережа бібліотек області, системи Міністерства культури України. Із них 689 сільських бібліотек. Більшість переважна. А от на сайті, який супроводжує науково-методичний відділ Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого, вказано, це вже за 20-й рік звіт, 875 одиниць. Ну, така в більший бік різниця. Про що це говорить? Що це означає? Я не можу коментувати сайт Національної історичної бібліотеки чи сайт обласної адміністрації, де ви щойно цитували, я не бачила, на жаль, але я можу сказати, що ми щорічно подаємо державну статистичну звітність саме по системі Міністерства культури, по бібліотеках. І є чимала кількість бібліотек, які в сільській місцевості. Є бібліотеки, які в мережі є, а вже їх насправді немає. А є такі бібліотеки, які відновлюють свою роботу. І такі є. І такі є, відкриваються, на щастя. Тому процес такий кількості бібліотек, то не є показник. Головне, яка бібліотека є в селі. Чи вона наповнена інформаційно, чи є там ресурси, чи є книги, газети. Адміністративна реформа, яка відбувається, як вона вплинула на роботу бібліотекарів і бібліотек? З 15-го року в області відбуваються такі процеси реорганізації, ліквідації, переорієнтації закладів, бо чимало установ змінюють свій профіль. У нас є приклад існування на території області публічно-шкільних бібліотек, зокрема, на Дунаєвечені є 15 таких утворень. На сьогодні це в області єдиний приклад, але ми маємо приклади, коли бібліотеки створюють бібліотеки-музеї, коли бібліотеки об'єднують з клубами, коли утворюють центри громад. І якщо на сьогоднішній день цей процес ще законодавчо не врегульований, ми, по суті, маємо заклад культури і в ньому маємо бібліотеку, то закон про бібліотечну справу каже, що бібліотека є установа або структурний підрозділ, який має упорядковане зібрання документів і надає послуги населенню. Тому де буде бібліотека? Сьогодні бібліотека може бути в сільській раді, вона може бути в будинку культури, вона може бути при пошті. Це вже неважливо. Неважливо, при якому закладі, але вона має бути упорядкованим зібранням документів і надавати послуги населенню. Як вирішить громада? Так, адміністративна реформа змушує громади думати, куди виділяти кошти, на що їх спрямовувати, які заклади робити опорними, а де пунктами видачі літератури. А от чи регламентується кількість бібліотек на певну кількість жителів населеного пункту? Так, є відповідні нормативи, правда, вони дещо застарілі, ті нормативи, і не враховують чималої специфіки окремих населених пунктів. Зокрема, якщо ми візьмемо Дорожнянщину, то там хутірна така система, де застосувати дані нормативи взагалі дуже важко. Там було десь біля 500 чи скільки? Так, на 500 жителів повинна діяти як мінімум одна загальнодоступна бібліотека. Але місцеві органи влади і самоврядування повинні вирішити, де буде те місце, де громадянин звернеться. Причому відстань між бібліотеками не повинна бути більше від 3-5 кілометрів. Потрібно, звісно, встановляти такий графік, щоб люди могли відвідувати бібліотеку. Чітко знати, чітко, що так. В цей день, в цей час бібліотека відкрита. Ну, багато чого повинно має бути. В бібліотеці тепло має бути, комфортно, там повинна бути нова книжка, інакше туди ніхто не прийде. Наскільки забезпечені наші бібліотеки фаховими бібліотекарями? І чи справді для
Декого з них важливе місце роботи і заробітна плата, бо іншого немає в селі. Бібліотека сільська – це одне із місць роботи, причому бюджетне місце роботи. І для села я вважаю, що це, коли є таке робоче місце, це важливо. І добре, коли там є кваліфікований бібліотекар, але принаймні, навіть якщо людина не має освіти, але хоче навчатися, бо бібліотечна професія – це та, яка потребує весь час удосконалення. Змінюються технології, змінюється сам носій, книга, вона переходить в інший формат, є електронні бази даних. І на сьогодні, якщо людина не має фахової освіти, але хоче навчитися, вона повинна себе вдосконалити. А де це можна робити? Як це можна робити? Це можна робити в селі дистанційно за допомогою. Є багато онлайнових платформ. Якщо сьогодні ми говоримо про сучасну сільську бібліотеку, і принаймні я так кажу, я коли говорю сільська бібліотека, я маю на увазі, що там нехай буде невеличка кімната, але там буде стелажик нової літератури. Причому ця література буде і для дітей, і для дорослих. Там має бути 8-10 періодичних видань. Там має бути комп'ютер з доступом до мережі інтернет. Щоб житель, прийшовши до бібліотеки, отримав все, що є сьогодні в інтернет. А бібліотекар має навчити, розказати бабусі, для чого є інтернет, для чого їй не ходити з дому, достатньо пройти в сільську бібліотеку і отримати щось по скайп-зв'язку, консультацію. Чи на сторінку пенсійного фонду зайти? Пенсійного фонду, зареєструвати свою особисту скриньку. І такі навчання зараз сільські бібліотекарі проводять. У нас багато зареєстровано хабів цифрової освіти саме на базі сільських бібліотек, які мають комп'ютери, які мають доступ до мережі інтернет. І бібліотекарі зараз навчають сільських бабусь, дідусів і показують, що можна спілкуватися з рідними, що можна зареєструвати електронну пошту, що можна створити скриньку і передавати показники, і так далі, так далі. Враховуючи нашу статистику поповнення книжкових фондів саме в сільських бібліотеках, бо для багатьох із них державна програма є чи не єдиним джерелом, від якої отримують сільські бібліотеки нову літературу. Я хочу сказати про таку важливу послугу, як міжбібліотечний абонемент і внутрішній книгообмін. І звернутися сьогодні до сільських жителів, якщо у їх бібліотеках немає нової книги і вони хочуть отримати цю книгу, то бібліотекар сільської бібліотеки може запитати цю книгу у районі, у місті, в обласній бібліотеці, і читач може сплатити послуги доставки, і ця література навіть з Києва, з національної бібліотеки, може потрапити до читача. Тому читачам не слід забувати і сільським бібліотекарям про такий шлях, як міжбібліотечний абонемент. Взагалі фонди сільських бібліотек надзвичайно бідні. Якщо ми сьогодні говоримо про те, що погане оновлення цих книжкових фондів, то, звісно, читач хоче бачити нову книгу. Ну і ми хочемо відзначити про те, що слід звільнятися від застарілої літератури, від дублетної, очищувати фонди. Багато бібліотек саме це і роблять. І саме за здану макулатуру вони можуть отримати, теж купити певну книгу. У багатьох бібліотеках сьогодні створений так називаємий буккросинг. Тобто читач може свою книгу принести, аби цю книгу ще хтось інший прочитав. На сьогодні близько 60% літератури бібліотеки дарують автори книг. Тому презентація нової книги для бібліотеки є таким важливим джерелом поповнення своїх фондів. Тепер багато видавців сьогодні і видавництво розповсюджують свою інформацію про книгу в мережі Facebook, в інтернет. І достатньо лайкнути цю книгу або розповсюдити цю інформацію про видавця, і бібліотека може отримати цю книгу. Тобто, треба активніше діяти. Треба бути діяти саме бібліотекарем активніше, тому купівля книжок на сьогодні не єдине джерело поповнення і отримання нової книги. Дякую вам за розмову. І бажаю, щоб і у вашій бібліотеці, і в сільських бібліотеках було побільше нових книг і зацікавлених читачів. У студії у нас була Катерина Чапан, директорка Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Говорили про сільські бібліотеки.